що можемо починати з невеличкою затримкою. Може, закриємо двері? Дякую. Отже, ще раз всім доброго вечора. Мене звати Ірина Осадчук, я співзасновниця видавництва «Пабулум», яке видало цю книгу, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити. А й разом зі мною Галина Курило, перекладачка цієї книжки. І ми сьогодні для вас презентуємо книгу мемуарів Керолайн Неп, яка називається «Випивка. Історія однієї любові». Книжка про... Нас так в програмі зазначили про алкоголь, алкоголізм, але це книжка «Історія життя успішної молодої жінки з прекрасною кар'єрою, з прекрасною сім'єю, з освітою». Ну, тобто, все, що можна було бажати, в неї все було, але, крім того, бонусом в неї була залежність. І вона пише про все це дуже відверті, чесні мемуари. Книжка написана ще 96-го року, переклали ми її тільки зараз, але вона не втрачає, на жаль, своєї актуальності. От, власне, і я так забігла трошки наперед, вже починала про неї розповідати. І ще перед тим, як Галина розповість нам про те, як вона, бо насправді ця книжка до нас прийшла через Галину, вона читала її ще раніше і запропонувала нам її для видання. Але я таку ще хочу зробити ремарку перед тим, як ми почнемо розмовляти про цю книжку. Весь час, коли ми говоримо про в цьому контексті про алкоголь, це не обов'язково ми говоримо про алкоголізм. Але коли ми говоримо про алкоголізм, ми, звісно ж, говоримо про алкоголь. Тому якби, почнемо з такої тези, а Галина нам розповість про те, як в її життя прийшла ця книжка. Добрий вечір. Чути мене? Я з цією письменницею познайомилася випадково. Я була в Штатах, в книгарні, такі великі Barnes & Nobles, і шукала книги про розлади харчової поведінки. І в Штатах ця тема, оскільки досить не є замовчена, досить популярна, на ту тему є багато різних мемуарів. Мемуарів, різних книжок про історію успіху чи не успіху і так далі. І я от в відділі цих книжок шукала щось нове, бо переважно вони не надто відрізняються одна від одної. І побачила книгу, яка називалася «Цікаво» порівняно з іншими. Вона називалася «Апетити. Чого хочуть жінки?». І обкладинка була хороша. Я взяла її, погортала кілька сторінок, і мене одразу захопив голос авторки. Тобто вона настільки писала цікаво, настільки нетипово для американської письменниці. Можливо, хто з вас знайомий з нонфікшн-авторами американськими, вони пишуть досить просто, навмисне, і в них є певний стиль, як вони пишуть. Скажіть, що ви будете говорити, скажіть це, скажіть, що ви сказали, ну от в такому дусі. Тут було досить складно і досить цікаво, і я цю книжку купила і прочитала. Потім я прочитала всі книжки, які написала ця авторка, можливо, крім першої, бо її не знайшла, і їх було всього 4. І от наступною книжкою, яку я прочитала, це була «Drinking a Love Story». Ми її переклали як «Випивка. Історія однієї любові». І це її перша книга-бестселер, така так звана «Confessional Non-Fiction», тобто не, як це нонфікшн перекладається, нонфікшн, яка є як признання чи нонфікшн сповідь. І таким чином, от саме ця книжка, так би я її, мабуть, і не читала, і не шукала, прийшла в моє життя. І я одразу подумала тоді, це було років 10 тому, що ці дві книги варто перекласти українською, оскільки обидві теми є досить замовченими. Можливо, тема алкоголізму не настільки замовчена, але тема жіночого алкоголізму дуже часто табуюється. Крім того, ми часто бачимо книжки про алкоголь чи про алкоголізм з таким присмаком моралізаторства, з таким натяком на проповідництво або на історії успіху. Ну, книжки про розлади харчової поведінки ми взагалі не бачимо. Ну, тобто тут якось, по-моєму, робили спроби їх писати, але я поки що жодної української не читала. І в авторки Керолайн Неп була проблема і розладів харчової поведінки, і в неї був досвід непростих стосунків з алкоголем, який тривав понад 20 років.
Так от, більше про письменницю. Керолайн Неп, американська письменниця, журналістка, публіцистка. Вона народилася в Кембриджі, як сама жартувала, на задньому подвір'ї Кембриджського університету. І вона походить з заможної сім'ї. Її батько – відомий психотерапевт, психіатр і професор Бостонського університету, медфакультету. Мало того, він провідний спеціаліст в галузі психосоматики. Зараз психосоматика не є нове слово для нас, але на той час, 80-ті, 90-ті, 70-ті особливо, в Штатах цей напрям тільки зароджувався як наукова дисципліна, і він очолював одну з асоціацій психосоматики в Америці. Тобто він перший починав цей напрям якби розглядати, коли тіло поєднувалося, хвороби тіла соматичні, поєднувалися з проблемами психіки, душі. І як це не, ну, можливо, найчастіше так і трапляється, він сам помер від раку, в нього була пухлина головного мозку, і в його дочки були проблеми психосоматичні, бо анорексія – це психосоматичне захворювання, і його дружина померла, її мама померла від раку, від, по-моєму, раку грудей. Насправді не все так аж сумно, як почали, але це такі штрихи, які треба знати до портрету цієї книжки. Так, важливо. Мені завжди здається, що важливо знати про письменника, чию книжку ти читаєш, тому що людина пише, навіть якщо це нонфікшн про щось інше, все одно пише собою. І те, яка вона є, який її світогляд, буде впливати на те, як вона пише і що ми можемо там прочитати. Так от, сім'я заможна дуже. Це такий хороший middle class, такий, можливо, в нас це був вже не середній клас, а трохи вище. Багата єврейська сім'я з боку мами, і багата, ну, яка жила в Нью-Йорку, і багата сім'я, така потомствена лікарів і професорів з боку батька. І обидва, мати і батько, були такими досить холодними. Тобто їхні діти ніколи не бачили їх в стосунках, як вони чи якісь ніжності слова говорять одна одному, чи сваряться. Тобто це все було досить замовчено, і Керолайн дуже добре це описує. Це не основне, але ця книжка також про те, можна підглянути якби історію однієї сім'ї, і як вона впливає на становлення дітей. Інший цікавий факт сімейний про письменницю – це те, що вона одна з двох сестер-близнючок. І в книжці легко простежити, як одна і та сама сім'я, одна і та саме сімейне середовище вплинуло на неї і на її сестру-близнючку, яка стала психіатром, і яка, власне, в кінці книжки ми бачимо, що саме завдяки Ребеці, її сестрі, Керолайн попадає в реабілітацію. Тобто до того вона якби не, ну, навіть і не думала про це. І тут ще цікавий факт про те, як сестра згадує свої дитячі роки і як згадує їх Керолайн. Тобто це дві сестри, близнючки, виросли в одній сім'ї, в одних батьків. І наскільки різна, це навіть не доля, наскільки різні спогади про те, як їх виховували вдвох жінок. Ну, це просто, мені здається, дуже, це один з тих цікавих фактів, які насичують цю книжку. Тобто, коли Керолайн розповідає про свою залежність, про своє життя, це не просто, от я така бідна, нещасна, чи не бідна, не нещасна, але от з такою проблемою, вона розповідає це в контексті свого життя і розкриває це дуже дуже поступово, і ти бачиш просто всю цю величезну картину настільки яскраво, ніби це твоя близька подруга, з якою це трапилося. Так, і тут, власне, можна навіть простежити, якщо розглядати алкоголізм з точки біопсихосоціальної моделі, можна простежити прямо як середовище, які фактори призвели до алкоголізму, не те, що може бути якась одна причина, які його підтримували, які фактори допомогли їй вийти з того, і які підтримували її в реабілітації. Наприклад, батько був одною з причин, чому вона втікала в алкоголь. А сестра була таким голосом тверезим, можливо, єдиною людиною, яку почула Керолайн, яка зробила таку конфронтацію, сказала: «Слухай, я хвилююся за тебе. Я кожного разу боюся, що ти потрапиш в якусь аварію, бо вона сідала нетверезо за кермо, що щось станеться з тобою. Я боюся піднімати вночі трубку телефонну, бо я боюся, що мені зараз скажуть, що ти загинула чи щось з тобою сталося. Я переживаю, мені здається, в тебе проблема з алкоголем».
ось тобі програма реабілітаційна, йди. І Керолін спочатку говорила, там, ні, в мене все добре, ні, в мене все добре. Мама їй говорила, вона також казала, все добре, я буду просто контролювати вживання. А в результаті саме до слів Ребекки вона дослухалася. І мені здається, що це також показує таке, ну, показники. Потім якби її сестра її підтримувала в лікуванні. Повернуся до Керолін як до письменниці. Вона працювала в Boston Phoenix. Це така альтернативна газета. В Штатах колись переважно кожне велике місто мало одну газету, як, наприклад, New York Times, і одну якусь альтернативну, як мінімум. Вона там була редакторкою і вела колонку. Її колонка називалася «Out There», «Десь там». І перша книжка, яку вона написала, була колекцією цих колонок. Називалася LSSK Guide to Life. От я забула свої нотатки. Якщо перекласти, що гід, інструкція до життя, стосунків та ідеальних туфель від Еліс Кей. Еліс Кей – це була персонажка, яку вона собі придумала, її альтер-его. І від імені цієї персонажки вона писала колонки. І вони такі були, якби така самоіронічна рефлексія якоїсь Еліс Кей, яка там кожного тижня має якусь іншу проблему, через яку страждати, переважно це чоловіки там, і стосунки. І в неї були такі персонажі, як містер Денджер, містер Небезпека, там Джек Ес, містер Круел. От, і це 94-й рік книжка вийшла, колекція есе. Тобто вона писала до 94-го. Кендис Бушнелл і Хелен Філдінг. Книжки дуже схожі. Це може вам нагадати. «Сексі місто» і щоденники Бриджит Джонс вийшли в 96-му і 97-му роках. Тобто Керолін, хоча в нас і невідома, але вона була такою предтечею саме от такого стилю в письмі. І це оці роки, коли вона писала 70-ті, 80-ті, 90-ті, якраз коли жінки тільки почали виходити на сцену як багато в якій сфері. Вона це більше розкриває в своїй книжці про розлади харчової поведінки, як вони вплетені в соціокультурний контекст, як жінка отримала більше влади, але її почало культурно більше обмежуючих обставин для неї створили, таких якби умовних в голову інтроєктували, для того, щоб вона не сильно там ту владу використовувала. О, це така просто цікавий факт про те, що от як вона пов'язана з тими письменницями, які нам знайомі. Далі, ця книжка «Випивка» стала, зразу тільки вийшла, стала бестселером і за версією критиків New York Times, і за версією читачів. І протрималася там кілька тижнів, що є досить вдалим. Ну, тут це такий показник успіху. В Штатах книжки часто міняються в тих списках. І навіть до кінця життя, а Керолін прожила недовго, померла вона в 43 роки від раку легень, бо вона курила. Крім того, що напила, вона курила там якби з... Ну, не з дитинства, але з підліткового віку точно. І вона до кінця життя отримувала листи вдячні від своїх читачів і читачок, що ця книга якимось чином їх або підтримувала в їхній sobriety, в їхній тверезості, або привела їх на цей шлях тверезості. І крім того, книга стала такою ключовою в літературі про залежності, оскільки вона багато посилається, Керолін, в своїх мемуарах на інші різні книжки про алкоголь, і про алкоголізм, і про рекавері, про одужання. Перекладачка. Але вони всі написані чоловіками. А це перша книга, яка, власне, демонструє жіночий досвід, жіночу перспективу. І це не просто книга, написана жінкою, а написана жінкою, яка дуже ерудована, суперосвічена. Вона закінчила Браунський університет, якщо я ще цього не згадувала. І яка багато років, мало того, що вона дочка психоаналітика, так вона багато років провела в психоаналізі. І коли читати її письмо, воно дуже асоціативне. Там видно, що в людини рефлексія, цей м'яз рефлексії накачаний так от більше, ніж середньо, скажімо так. Ну, але це дуже ще дуже гарний факт, оскільки коли ми говоримо про алкоголізм, про алкоголіків, який стереотип зразу? Ну, це хтось явно не з нашого середовища, тобто алкоголік – це хтось, якась опущена людина, переважно якийсь, от він там весь лежить в своїх… Нечистотах. О, дякую. В своїх нечистотах, запухле обличчя, брудний одяг, ну, тобто це якийсь асоціальний елемент. І тут ми бачимо Керолін дуже
успішну жінку. На той час вона була, от ти згадала про те, що вона писала колонку, вона була редакторкою секції «Лайфстайл». Вона не пропустила жодного робочого дня через похмілля. Власне. Вона не завалила жодного дедлайну. І вона описує, якою ціною їй давалося з похмілля писати. Тобто вона весь час протягом цього вона страждає від залежності, але ніхто ззовні не може співставити цю жінку і ситуацію, що це алкоголік. Тобто настільки суспільство в нас має стереотип, і випила вона декілька бокалів більше на вечірці. Ну, з ким не буває, в неї був важкий день. Десь там йшла, підвернула ногу. Але це ж просто на підборах тяжко йти, вона випила бокал, вона втомлена. І так вона сама себе заспокоює теж. От коли вона говорить, що я себе можу стримати, я ж там небагато п'ю, я буду пити там один бокал в день. Як вона потім сама себе обманює. Я випила пів бокала або маленький бокал, він рахується за половинку. Я вип'ю ще один, і вони два в сумі як один великий. Наскільки людина сама себе переконує. І всі теж ідуть на поводу в цій гарній історії. Це ж пів бокала, це ж один, це небагато, вона може зупинитися. А насправді потім ми бачимо по книжці, що це не так. Вона описує дуже добре зсередини, з своєї голови, як це накопичувалося, як спочатку це було ось так, потім воно стало більше і більше. Тобто спочатку алкоголь служив опорою, потім він займав все більше і більше частини її ідентичності, а потім навколо нього вже закручувалося все її життя. Тобто він якби став з такої частини, яка ззовні від неї, яку вона може використовувати або не використовувати, як і будь-хто з нас, до того, що вона не може не пити. І коли вона для того, щоб зберегти образ високофункціональної алкоголічки, це те, що Ірина описує, щоб ніхто не здогадався, вона могла сидіти, наприклад, за вечерею, її партнер, скажімо так, який потім став її чоловіком, знайомство з батьками, вони сидять, в них пляшка вина на чотирьох, і перші думки її, коли вона сідає за стіл в ресторані, думає, о Боже, це ж тільки одна пляшка, треба ж як так, якби мені не вистачить. І вона вислизає з... Тобто вона вже розраховує, скільки хто вип'є, скільки їй перепаде з того, і що їй це недостатньо для того, щоб почувати себе нормально, щоб зняти цю базову тривожність, яка в неї фоном проходить через життя. І вона вислизає нібито в туалет, а насправді заходить в бар, випиває там скоренько бокал вина, в бар того ж ресторану, та, повертається назад. Коли цієї можливості не було, наприклад, в неї батько помирав, і вони по черзі його гляділи, то вона ховала пляшки з міцним алкоголем десь там в туалеті, за раковиною в ванні, і ходила час від часу, робила ковтки. Є в книжці теж яскравий такий елемент, коли вона їде до батьків, і вона розуміє, що оскільки вже це вже такий час, коли всі не те, що помітили її алкоголізм, але занепокоїлися. І вона розуміє, щоб не допустити цього, щоб думали, що вона алкоголічка, вона бере з собою в сумку бутилку віскі. І коли там вони просто, це не обов'язкова вечеря, вони просто спілкуються між собою в вітальні, і вона виходить там в туалет чи покурити, чи просто і робить з сумки, просто з сумки дістає бутилку, робить декілька ковтків швиденько, повертається назад. І ніби в неї весь вечір стоїть пів бокала вина, вона така богемна жінка, сидить, розмовляє, все, гарна розмова. Потім відключається. А потім, просто весь час вона ходить, оце робить декілька ковтків, в один момент вона просто виключається, і на другий ранок вона не пам'ятає, що вона робила. І це такий, це те, що ми насправді можемо деколи бачити в ситуаціях з друзями, з знайомими, коли нам здається, сьогодні просто в нього такий чи в неї такий вечір. А насправді це може бути один з таких дзвіночків, що це не один такий вечір, на жаль. Вона говориться, вона говорить від першої особи, в неї всі книжки, крім першої, написані від першої особи, і ця рефлексія, і вона настільки відверта, вона настільки графічно описує близько такі побутові деталі, вони здавалися б, нічого особливого, вона ніколи не потрапляла в аварію, хоча якби в неї було тисяча можливостей, вона ніколи там не мала проблем з законом через алкоголь, нічого яскравого не ставалося, але вона оцей побут, оце щоденне описує настільки близько, майже підшкірно, зі своїми реакціями, чому так, і,
І що от деколи коли ти читаєш, таке враження, що перед тобою сидить людина, і вона, ну якби тобі щось таке відверто розказує, що хочеться аж прямо зжатися, настільки це незручно. Ну, незручно стає. Що настільки вона все щиро тобі розповідає, і це якби така тема, про яку не заведено говорити, а вона про неї, вона просто її викладає перед тобою, от так як вона є. І стає дуже незручно, дуже цікаво, від того, що більш незручно, бо ніби ти заглядаєш людині просто в якісь особисті нотатки, але дуже яскраво все це показується нам. Але крім того, крім цієї важкості, в яку ми вже так зайшли, бо книжка нелегка, в її голосу властива така важка легкість, я б сказала. Тобто вона все одно не втрачає гумору, вона не втрачає самоіронії, але цей гумор, він такий досить сумний, оскільки вона дивиться в ретроспективі, вона часом, ну якби сама над собою посміюється, але не виводить це в якісь, не знецінює цей досвід. І спосіб її написання такий, що в неї два моменти, і якщо читати цю книжку, їх видно. Перший – це повторюваність. Тобто вона пише, не те, що вона повторює себе, вона робить такий як стилістичний прийом повтори. Повтори одного і того самого. І вони створюють відчуття таких нав'язливих думок в голові. І вони так само створюють, оце передаються відчуття зацикленості чи залипання, яке знайоме тим, хто хоча б раз в житті побував в нездорових стосунках. Коли ніби локус контролю з тебе зсередини, ніби от світ мій, який навколо мене обертається, переходить на щось зовнішнє, наприклад, на іншу людину, і починає обертатися навколо тої людини, і все залежить від того, в даному випадку говоримо про жінку, який в нього сьогодні настрій, він так подумав, а що він мав на увазі, як краще. Тобто повністю втрачається непомітно для себе своя ідентичність і переноситься все назовні. І так само от вона показує, не тільки текстом вона показує, як життя навколо алкоголю закрутилося, а вона способом, як вона той текст, ту інформацію говорить, також це показує. І другий момент, за який її багато критикували американські критики, як «Апетити» книжку, так і цю, це така, я її називаю інтелектуальна чуттєвість. Вона дуже інтелектуальна, тобто в неї якби сама чуттєвість не на першому місці, але вона пробивається, чуттєвість пробивається крізь її спосіб все осмислювати. І вона це так описує деколи моменти, особливо яких їй не вистачало, коли вона покинула пити про алкоголь, що вони можуть трохи тригерити. І замість того, щоб шукати допомоги від алкоголізму, ви можете захотіти випити. Тобто вона там описує, наприклад, як вона бокали. Бокал холод, крижаний бокал пива, який офіціантка з такого великого графіну наливає янтарне пиво, і вона ставить його на стіл, як воно там, який звук видає, як бульбашки йдуть. І так само про пляшку білого вина, яка завжди чекала її в холодильнику, коли в неї витягувала, краплинки конденсату стікали. І дзвін бокалів, і багато-багато чого. Тобто, насправді, це є така історія любові, і вона її не приховує. Тобто вона не приховує вже зараз, коли вона Твереза, коли вона вже відійшла від цієї залежності, вона не приховує і не заперечує, що так воно було, чи що це ті стосунки, які були дуже важливі в її житті досить довгий період. Незважаючи на те, що в неї паралельно в той же час були ще стосунки з двома чоловіками. Тобто в неї, по суті, було три важливих любові в житті, одна з яких це був алкоголь. І це дуже з одного боку дивно, а з іншого боку настільки правдиво, що ти от розумієш всі її ці душевні страждання і розумієш, наскільки важко їй було з цього вийти і наскільки це круто, що вона це зробила і описала для інших свій досвід. Так. Можливо, мені подобається. У нас такий симбіоз, воно все працює. Друзі, можливо, є запитання зараз до того, що ми говоримо? А якщо немає, ми вас вігнали, я так розумію, в якийсь такий трохи напружений стан. Тоді, може, ти розповіш нам про те, як тобі було перекладати цю книжку, тому що я пам'ятаю, що не дуже легко, оскільки вона ніби ніякого специфічної лексики там немає, але все рівно є щось таке, що нелегко передати українську. Як тобі було працювати з цим текстом?
Ну, мені, оскільки це письменниця, мені здавалося, що моя місія прямо її перекласти українською, щоб вона звучала як вона, а не просто перекласти інформацію, бо текст сам був більше, ніж інформація про алкоголізм, про залежність, то я намагалася максимально відтворити її голос тільки українською мовою. І складність була в тому, по-перше, в тому, що в нас є роди. І в нас деякі слова мають негативні конотації. Наприклад, алкоголік. Алкоголічка, коли алкоголик. Ми говоримо. Там вона говорить постійно алкоголік, алкоголік. Вона вже має негативну конотацію алкоголік. Коли ми говоримо українською алкоголічка, фемінітив робимо, то воно якось звучить гірше, ніж алкоголік. Чомусь. Потім було дуже багато, оскільки вона дуже багато синонімів вживає для того, щоб робити ці стилістичні повтори, мені деколи не вистачало знань типів бокалів, наприклад. Ну, тобто, як вони в нас, як вони українською говоряться, чи взагалі, чи якихось таких речей, які я, з якими я до того не стикалася. Наприклад, що там оці різні форми бокалів, вони от, по-різному називаються, деколи один той самий бокал називається. Ну і там не тільки бокали, там посудини для алкоголю. Тобто в чому вони змішували, в чому вони переливали, ставили. Ну, то, це якби просто в Америці є культура алкоголю, яка не стосується залежності. І вона розвиненіша, і вона інакша, ніж в нас. Тобто в нас це бокал, пляшка, стопочки, ну там, та, скажімо. А ну, зараз це трохи змінюється. Зараз в нас і вже більше інформації про алкоголь, просто такої ознайомчої, багато нонфікшену про вино, про пиво, про різні види там віскі. А все рівно не вистачає оцієї лексики, якою можна було б описати. Нейтрально описати. Нейтрально, власне. Людину, в якої проблеми з залежністю з алкоголем. От це потім були певні алюзії на, ну, які завжди бувають, на рекламу, яка знайома тільки тим, хто знає поп-культуру штатів саме тих років, тому що вона вже і зараз ті, хто живуть в Штатах, можуть не знати, про що йдеться. Вона там посилалася на деяких персонажів з реклами, і це все треба було. Ну, це все втрачено. Там не то, щоб це внесло якусь інформацію, але воно от були речі, які мені шкода було, але вони втрачалися. От. Потім ще питання було того, що вона говорить з читачами, залучає читача в діалог, і вона постійно звертається до нього «ю». І от було питання, вибір, перекладати «ти» чи перекладати «ви». Що тут буде більш, зробити його більш неформальним, чи не переходити на фамільярність. От. Ну це, якщо будете читати, то ви побачите, як воно перекладено. От. Більше таких проблем з перекладом не було. Єдине, що от я хотілося його перекласти не як ремесло, а власне, як, оскільки я читала інші книжки, щоб передати її голос. Я би ще хотіла поговорити, у нас не так багато часу, але про алкоголізм як залежність, але про те, як вона описує сам механізм залежності. Вона ж після того, коли почала лікуватися від алкоголізму, в неї ж почалися розлади харчової поведінки. Тобто воно перейшло одне в інше. Ні, не паралельно. Зовсім. Паралельно, так. Паралельно. Ну, вона вже почала усвідомлювати про алкоголізм, і воно якось в неї перейшло. Розкажи трохи про цей її аспект життя. Ну, насамперед, в неї був період за ті 20 років, коли вона не пила так активно або взагалі не пила. Це було кілька років, коли в неї почалася анорексія, і вона потім з неї вийшла. То вона сильно схудла, зайнялася активно спортом, і вона замість того, щоб там пити, вона просто не їла, і вона їла там одне яблуко і один йогурт, такий оцей Данон маленький, і пару кубиків сиру за день. І от вона таким чином схудла. Ну, вона якби в цій книжці саме не говорить багато про це, просто є такий момент. І це показує, що є певний тип особистості. І можна дивитися, і вона сама його описує, там така гіперчутлива дитина, потім є певні сімейні обставини, які породжують в її випадку базову якусь тривожність, яка йде через все життя такою червоною ниткою. А розлади анорексія, і в даному в її випадку анорексія, і вживання алкоголю, це була її копінг-стратегія. Тобто це те було, як вона справлялася з тим. Це було таке самолікування таке.
І коли вона відмовилася від одних милиць і від других милиць у вигляді як алкоголю, і спочатку і від анорексії було легше відмовитися, ніж від алкоголю в її випадку. Мало того, алкоголізм ніби допоміг їй почати знов їсти. Бо коли вона їла, в неї знижувалася тривожність, коли вона пила, в неї знижувалася тривожність, вона могла їсти. І коли вона відкинула ці милиці, то вона описує, як оці на перших порах, як це страшно, коли ти не маєш на що опертися, коли в тебе в голові хаос, коли дуже страшно. Це важко описати людині, яка не страждала ніколи на тривожність чи на якийсь тривожний розлад, тому що якоїсь конкретної причини немає. Але є такий, якби вона це описує, як страх перед життям. Що алкоголізм – це страх перед життям. Тобто, коли ти забираєш звідти з того рівняння алкоголь, ти все одно залишаєшся алкоголіком. І в тебе з тим страхом треба вчитися жити. Треба кожного дня вчитися робити вибір і брати на себе відповідальність за наслідки. Це звучить зараз дуже пафосно високо, але вона це показує як на якихось простих речах. Там, наприклад, взяти, піти і зремонтувати кран. Що в випадку алкоголіків вони можуть часто відкладати. І це не про кран, і не про це просто про бажання втекти від життя. І з одного боку, це якби це те, що в нас є проблемою, часто є нашою і сильною стороною, ресурсом, якщо його там хакнути. От в її випадку це була глибина і ця рефлексія. Тобто після того, як вона перестала пити, їй довелося стати чесною з собою і йти на ті глибини, на які вона якраз не хотіла йти, зупиняючи себе алкоголем. І як після того вона якби зовсім по-інакшому розвернулася її життя. Я думаю, що тут от з розладом харчової поведінки от так само. В неї ж була не булімія, ну хто знайомий, та різниця анорексія, булімія. В неї була не булімія, не даремно, тому що в неї такий тип особистості був, який більше схильний до тривожності і до якби стримування. От. Але її книжка наступна, сподіваюся, ми її перекладемо так само, бо вона це книжка, яка видана посмертно була її «Апетити». Вона її от дописала і дізналася, що вона хвора на рак і через місяць померла. І я сподіваюся, що ми її так само перекладемо, бо вона ще ширша, вона охоплює взагалі місце жінки в сучасній культурі. І це дійсно цікава перспектива, як і ця з алкоголем, бо ми зараз вже більше звикли, і воно більше так затерлося, замилилось для ока місце жінки, її права і якісь обмеження, які зараз для неї є в культурі, такі невловимі. А тоді це тільки починалося, і воно там більш яскраве, і там більш яскраві приклади, яких ми зараз вже можемо не зауважувати. Ну і насправді мені просто здається, що ми якось так в дуже такому напруженому режимі про це розповіли, але книжка сама по собі, тобто не фокус стоїть на алкоголізмі, тобто це не, ви не відкриваєте і вам зразу от цей алкоголізм кидають в очі і запихають вам його, і от він, от так було, так це погано, це непогано, це там добре, недобре. Це така, мені здається, більш навіть антропологічна розвідка, але дуже легко написана з цікавими якимись культурологічними вставками. Тобто ти читаєш і ти бачиш настільки широко картину її життя, і ти бачиш якісь цікаві просто для загального розвитку якусь цікаву інформацію, яка складається в одну велику картину, і ти бачиш, що не все нічого не виникає з пустого місця, нічого не виникає, бо там погана освіта, чи погана сім'я, чи низький рівень достатку. Неблагополучна. Тобто це ми. Мова йде не про те. Такі ситуації можуть виникати. Можуть виникати. От тут просто от все так буває. І вона дуже чітко в книжці показує, що є люди, які що алкоголь не є абсолютне зло. І вона не засуджує вживання алкоголю взагалі. Вона каже, я не можу вживати більше. Все, для мене я вже весь свій алкоголь випила. Але є люди, які можуть випити бокал пива і на тому зупинитися, і взагалі навіть не подумати про це. Її чоловік був такий. І вона каже, що хоча я і би хотіла, щоб після того, як я стала тверезою, для всіх взагалі на світі ввели сухий закон, щоб мене ніколи не тригерило це, що інші п'ють, а я не можу. Але якби я розумію, що просто інші люди можуть не мати з тим проблем. Тобто це така теж родзинка її книжки, що вона не моралізує, не засуджує, не каже, все це погано, ці люди падші, там, чи, і не переводиться на риси, на особистість. Це просто, як вона показує, що це
що алкоголь робить з психікою, з тілом в довготривалій перспективі, і як спочатку ти контролюєш алкоголь, але потім ти вже думаєш, що ти його контролюєш, а не можеш контролювати, і це якраз те, що в нас говорять, що це хвороба. На якомусь етапі це дійсно може стати хворобою, для якої є конкретне лікування. Ну, так. Я думаю, що ми таки в загальному більш-менш розказали про книжку. Можливо, вас щось конкретніше цікавить, про що ми могли би розповісти ще? Скажу так, мені знадобилося 2 місяці, але перекладала я її скільки? Місяців 9. Тому що 2 місяці – це, якщо чистого часу, на переклад. Але якщо додати туди в ці рівняння Тодлера, то, який якби не дуже сприяє концентрації, то якраз на цьому і штопорилося. Тобто, що перекладали ми її довго, але вона, оскільки я книжку вже читала, і в ній нічого складного не було, то просто воно розтягнуло. Половину книжки я переклала за місяць, а першу половину я переклала там за 7 місяців. Ну, якось так. Ну, так, тобто це була така напружена співпраця, як і напружена презентація в нас сьогодні. Ну, насправді, ми її, мені здається, рік нам пішов. З травня по... Ну, от в травні я почала перекладати її, і видали ми її в березні, але там була ж перерва, бо... Різний карантин і... Ні, ну тут десь рік приблизно на те, щоб як ми отримали права на цю книжку, як воно все оформилося в цей фізичний об'єкт, який сьогодні тут є. Ну, оце, власне, була така невелика проблема, бо ми хотіли або цю книгу, ну, взагалі-то хотіли або цю, або апетити про розлади харчової поведінки, або дві разом. Але про розлади харчової поведінки дуже складно знайти зараз правовласника. Тобто, не зрозуміло, бо оскільки вона ще й не мала одного видавця, це розкидано по різних видавництвах і з цим трохи... Ну, апетити посмертно видані, тому якби вона взагалі не мала до того стосунку. Так, але оскільки ми знайшли спочатку видавництво, яке видало власне цю книгу англійською, тоді це вже було якби нескладно. Тобто вони відкриті. Ми їм написали запит, оскільки українською ніхто не купував на переклад. Російською теж? Немає і просто українською чи російською її не було. От тому якби довго йшов організаційний процес з банківською системою нашою, але з правами не було складно, так що. Так, нам подобається діалог, класно. Ну, в неї був, вона не мала дітей, в неї був чоловік. Так, але тут ж дуже залежить від того, якщо в неї був заповіт, то вона могла кудись передати, ну, тобто передати. Або це агент, або видавництво, яке видавало англійською останнє. Тобто це дуже залежить, тому треба писати всім і шукати, хто може вам допомогти з цим. Дякую. Можливо, в когось є ще? Так, будь ласка. Можна, книжку, звісно, можна придбати. В нас тут сьогодні на презентації на 2-му поверсі на стенді видавництва «Пабло». Оце насправді дуже, от в мене була
дуже схожа реакція. В мене зразу було книжки, які я подумала, подруги, яким би я хотіла їх подарувати. Ну, тобто не те, що в них проблеми, але їм було би цікаво. І насправді, і потім подруги, які їм я давала ці книжки читати, вони казали, що щось вони бачили для себе, і вони знали людей, яким можна було цю книжку подарувати. Це насправді настільки цікаво, бо, знову ж таки, це не йдеться про те, що всі вони алкоголіки зараз або в майбутньому. Йдеться про те, що це настільки широка тема, і вона зачіпає кожного з нас, і кожен з нас може знайти там для себе щось цікаве. Тому так, це якби дуже було, якби, в цьому плані це була дуже схожа реакція в мене. Тема замовчена, відповідно, про неї або говорять ніяк, або говорять із засудженням. Відповідно, ті всі, хто не підпадає ще на спектрі від того, що я взагалі не п'ю ніколи, і до того, що в мене проблеми з алкоголем, я там залежна, мушу себе стримувати чи ні. От хто поміж тим, хто ще так якби не визначився, скажімо так, чи на різних етапах життя, та, то йому не важко про це з кимось поговорити, оскільки ну, табу. Ну, якби почну говорити, якби зразу про мене подумають, от на цій стороні спектру. Так, або не п'ю, значить, от на цій, а дивно, чого не п'єш? Проблеми, ще щось. Тому з авторкою читаючи, можна якби з авторкою про це поговорити. Тобто ти ніби з нею сидиш, от ти, вона собі описує свій досвід, і ви як спілкуєтесь. Або через авторку з подругою. Тобто ви ніби не говорите про чиїсь конкретні проблеми. Ви говорите про книжку. Ви говорите про книжку. Це дуже класний терапевтичний. І ну, плюс те, що вона, власне, багато років психоаналізу за плечима, в неї це відрефлексовано. Це не просто треба якби виуджувати якісь взаємозв'язки з її історії, там гадати, а вона якби дуже чітко їх показує. І це так само цікаво. Якби. Вона, до речі, ця книга є досі в списку обов'язкової літератури для студентів-медиків, які проходять там під час своєї... В мене колега, колишній студент-медик був тоді, коли я перекладала його, і він каже, о, в нас на семінарі, його треба було обов'язково її читати, для того, щоб розуміти досвід клієнта. Ну, тобто він як лікар, який може потенційно працювати з залежностями, там, чи мати просто як лікар стосунок до людей з залежностями, там дуже добре описаний досвід. І для того, щоб розуміти краще позицію клієнта, а не тільки з позиції якби, лікаря, з позиції патріархальної системи, то ця книжка є обов'язковою. Так само, як і в організаціях анонімних алкоголіків в Штатах, вона також є якби такою класикою. Добре, в нас є час на одне запитання, щоб ми не забирали потім в Макса Кідрука простір. Сказала Макс Кідрук і зразу все. Добре, друзі, тоді насправді ми вам дуже вдячні, що ви прийшли і свій час потратили на нас сьогодні. Нам було цікаво про неї поговорити, цікаво було відповідати на ваші запитання. Знову ж таки, книжку можна придбати, подивитися тут або на другому поверсі на стенді. Дякую Галині, що прийшла, що переклала цю книжку, розказала нам про неї і прийшла і розповіла. Дякую вам.